Добрий вечір. Новій українській школі 2 роки. 5 вересня 2017 року був ухвалений закон про освіту, за яким почала діяти реформа нової української школи. Як впроваджується реформа НУШу у школах Запорізького регіону та які є недоліки та переваги у порівнянні зі старою традиційною системою, про це сьогодні у темі дня на UA Запоріжжя. Для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. Нагадую, що долучитися до нашої розмови ви можете за телефоном 239-02-19 у коментарях в Фейсбуці, а також дивитися пряму трансляцію нашої програми на нашому сайті. Вітаємо у нашій студії Олену Нікулочкіну, завідувача кафедри початкової освіти Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та Катерину Звєрєву, голову громадської організації «Хочу вчитись». Вітаю, пані Катерина, вітаю, пані Олена. Перш ніж почати нашу розмову, давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що таке нова українська школа. Нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти і науки. Її головна мета – створити школу, у якій буде приємно навчатись, і яка даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосувати їх у житті. НУШ, за своєю теорією, це школа, до якої приємно ходити. Тут вчать критично мислити, не боятись висловлювати свою власну думку та бути відповідальними громадянами. Водночас батькам теж подобається відвідувати цю школу, адже тут панують співпраця та взаєморозуміння. Також щодо структури НУШу. Нова структура школи передбачає 12-річну систему. Це перші 4 класи початкова школа, 5-9 клас – це базова. Ну і профільна – це 10-12 класи, які розділяються на ліцей академічного спрямування для подальшого навчання у закладах вищої освіти та ліцей професійного спрямування, який орієнтується на ринок праці та опановування професії. Щодо компетентності. Це нововведення, які передбачаються також і реформою освіти, і новою українською школою. Основні компетентності, що визначені законом про освіту, це вільне володіння державною мовою, математична компетентність, інноваційність, підприємливість та фінансова грамотність, навчання впродовж життя, екологічна компетентність, культурна, громадянські, соціальні компетентності, пов'язані з ідеями демократії, справедливості, рівності, прав людини, добробуту та здоровим способом життя і так далі. Також хотів зауважити, що 12-річне навчання починається для дітей, які пішли у перший клас з 1 вересня 2018 року. Ті, хто пішов у перший клас до цієї дати, навчаються за старою 11-річною системою. Пані Олено, минуло 2 роки з початком впровадження нової української школи в Україні і Запорізької області, зокрема. Які ми підсумки можемо вже підвести за ці 2 роки? По-перше, минув тільки для дітей і їх батьків от перший рік навчання, другий тільки починається. Але дійсно для нас усіх 2 роки, тому що у нас є пілотний проєкт школи, які працюють, 4 школи області, які адаптують матеріали, створені науковцями саме для нової української школи. І ці діти вже цього року пішли до 3-го класу. Їм найважче, вони першопрохідці, але від них залежить дуже багато, майже все. Тому що до них дослухаються і на основі матеріалів, які вони адаптують, створюються для масової школи. Перші кроки були дуже важкими, нестабільними і, напевно, для всіх нас несподіваними навіть, я б сказала так. Чому складність? Складність в тому, що змінилося абсолютно все. Змінилися навчальні програми, змінилося освітнє середовище, з'явилися нові техніки, технології, стратегії, які вчителі повинні були опанувати за короткий час. Я думаю, що нам це вдалося. І змінилося те, що школа нарешті повернулася обличчям до дітей. Це дійсно стала школа для дітей. І результати перші такі, що опитування минулорічне, а ми побували минулого року, у нас було 883 перші класи в області, 803 ми відвідали. Так ось 99,5% дітей відповіли, що їм подобається ходити до школи, що їм цікаво. Оносно, а це... Хто проводив це опитування? Значить, здійснювали супервізію, це тепер такий новий термін. Опитування під час цієї супервізії здійснювалися, проводили тренери нової української школи, тобто ті, які навчали
вчили вчителів. Це був 90-годинний курс тренінгів з нової української школи, саме професійний модуль, де цих технік, технологій, стратегій навчали вчителі. І самі ці тренери поїхали до вчителів з метою подивитися, чи все виходить в них, допомогти здійснити науково-методичний супровід цього процесу, поспілкуватися з учителями, з батьками, з дітьми, подивитися, чи створено освітнє середовище таке, як воно повинно бути, бо це теж одне із ключових питань нової української школи, нове освітнє середовище, в якому комфортно буде дитині і вчителю. Тому здійснювали саме тренери нової Пані школи. А як за цей час змінилися освітні програми? Які відбулися нововведення? Нововведень не дуже багато, але вони дуже суттєві. По-перше, є дві типові програми, так звані НУШ-1 і НУШ-2, які відрізняються кількістю предметів, але всі вони, і перша, і друга, реалізують державний стандарт початкової освіти. Тобто результати на кінець другого року навчання і четвертого однакові в обох програмах. Але суттєві зміни такі, що, по-перше, зменшилась кількість навчальних предметів, їх всього 6. А які це предмети? Це мовний компонент, математика. Мовний компонент мається на увазі державна мова. Якщо школи з російської мови навчання, то ще й російська. Математика, мистецтво, фізкультура. І найголовніше, те, що того не було в попередній школі, курс «Я досліджую світ». Це інтегрований предмет, який поєднує в собі і природознавство, і основи здоров'я, і соціокультурну лінію, і історичну. Тобто там інтегрується 7 освітніх галузей. Оносно, а хіба раніше в школі не був предмет «Я і Україна»? Дуже така схожа назва. Так, «Я і Україна» – це був предмет, який реалізував тільки природничу галузь. А в курс «Я досліджую світ» – там пріоритет дослідження дітей. Навчальна діяльність йде через саме дослідження, і вона об'єднує 7 галузей, які інтегруються. Там є і математика, і інформатика на прикладному рівні, застосування на практиці. На практиці. Якщо, наприклад, діти вивчають тему комахи, вони йдуть з збільшувальне скло в них з собою, вони в природі цю комаху роздивляються, тоді можуть знайти інформацію про неї в інтернеті, тоді можуть її з допоміжних матеріалів зробити якийсь макет. І ось вже ми написати про неї якесь повідомлення, і вийшло, що ми вже з вами зінтегрували зараз за одну хвилину 5 освітніх галузей. А якщо ще лапки порахувати в павука, то це вже буде ще й математично. Тобто прикладний рівень. Оно Васильовна, на якому етапі зараз нова українська школа? Ми в цьому році, у нас другий клас, вони завершують перший етап початкової школи. Зараз початкова школа проходить два етапи. Перший етап, перший, другий клас – це адаптаційно-ігровий період. І ось наприкінці цього другого класу буде перше дослідження результатів упровадження, чи все в нас вийшло, чи ні. Там будуть різні моніторингові дослідження, які скажуть перші результати. Є проміжні, звичайно. А що кажуть проміжні результати? Проміжні результати говорять, що школа, нова українська школа, успішна. І головне, що в ній комфортно дітям і учителям, не дуже комфортно батькам, тому що звикли до оцінок, звикли до великої кількості домашніх завдань, і вони вимагають від учителя: давайте нам в першому класі домашні завдання. Одна стосовно системи оцінювання, вона відсутня тільки у першому класі і протягом всієї початкової школи? Система оцінювання ніяк не може бути відсутня, вона присутня. Якщо ви маєте на увазі оцінювання в балах, то так, дійсно, оцінювання в балах відсутнє і в першому, і в другому класі. І зараз пілотний проект, третій клас, теж навчає дітей без цифр, без чисел, без балів. Тобто у них формувальне оцінювання, де відслідковується поступ кожної дитини, її розвиток, і немає оцінки в балах. Якщо в третьому класі в проєкт цей спрацює і буде все нормально, то, напевно, в початковій школі буде вербальне оцінювання, формувальне у вербальному вигляді, тільки упродовж цих 4 років навчання. Поки що ми говоримо про
про третій клас, а далі пілот нам скаже, треба далі бали вводити чи ще ні. Планується оцінювання. Ви знаєте, я не знаю, оцінювання – це дуже цікава тема. Справа в тому, що фінська школа, інші школи, там система оцінювання вибирає кожен навчальний заклад. У деяких до 9 класу вербальне оцінювання. Головне – навчити дитину, надати можливості для її розвитку, поставити за це якусь цифру. Діти в першому, в другому класі точно не розуміють, що таке один бал, що таке 12. Батьки розуміють і вимагають, діти – ні. Я думаю, що у нас вийде все без балів. Дякую. Пані Катерина, на вашу думку, що змінилося у запорізьких школах після початку реформи? Які недоліки та переваги ви можете сказати за результатами вашого спостереження як голови громадської організації? Так, наша громадська організація цього року була присутня при перевірках навчальних закладів до готовності до навчального року. І ми побачили новий освітній простір. Дійсно, це нові класи, це зовсім інший освітній простір, в якому діти дійсно зацікавлені. Їм подобається те, що відбувається. Це дуже яскраві класи, це нові меблі. Однак велика проблема в тому, що їх не вистачає. Не вистачає. Мінімум три класи набирає кожна школа, а ремонти та меблі, дидактичні матеріали та мультимедійне забезпечення є тільки на один клас. Субвенція НУШ, вона працює на співфінансуванні. Тобто 70% для міста обласного значення дає держава, а мінімум 30% додає місцевий бюджет. Наша місцева влада каже, що грошей не вистачає. Нам, як громадським активістам, цікаво, як так виходить, що ця субвенція розраховується по формулах, по кількості дітей, по кількості класів, по кількості початкових шкіл, однак грошей не вистачає. Де були прорахування в кількості дітей, не змогла місцева влада порахувати, бо процент вибуття-прибуття дітей, він не дуже великий. І є аналітика, і це можна було все зробити. Як так вийшло, то питання до місцевої влади. Це зараз не 2014 рік, коли переселенці так, а вже приїжджали до Запоріжжя і Запорізького регіону. Так, ми були у заступника мера, пана Пустоварова, він каже, що грошей мало. Пояснити, як так вийшло з прорахунками формул, він не зміг. А взагалі, з приводу того, що ми бачимо, то це дуже великі зміни. Ця нова школа, вона дійсно зовсім відрізняється від того, що було раніше. Тепер дитина може не тільки послухати вчителя, вона виказує свою думку, вона робить свої висновки, вона навчається вчитися. Тобто раніше було як? Вчитель-ретранслятор? Вчитель тільки говорить, діти тільки слухають і мають завчити той матеріал, який їм дають. Вони не застосовували його на практиці. Було, якщо і було, то експерименти і відходи самого педагога, так? Самого вчителя, якщо він мав там мати меншу інновація, свободу. Інновація. Так, наразі вчителі мають дуже велику свободу, вони можуть вибирати індивідуальні підходи для дітей. І це наразі вчитель вже не просто авторитарна така методика викладання, а це провідник, це такий ментор, це для дитини друг. І у дітей це викликає захоплення. Вони хочуть навчатись в такому середовищі, їм подобається, вони виказують свої думки, дуже багато уваги приділяється емоційному стану дітей, ранкове коло. Раніше такого не було, що вчитель зранку збирався з діточками та питав, який в них емоційний стан, який в них настрій, що в них відбувається. От це такий головний емоційний момент. Про переваги та недоліки нової системи команда Суспільного поцікавилася у директора Запорізького загального закладу середньої освіти номер 1 Оксани Андрієнко. Пропоную послухати. По-перше, це принцип дитиноцентризму. Зараз все навколо дитини. Все робиться для того, щоб дитина – це особистість, дитина – головна, дитина, кожна дитина має свої якісь здібності і таланти, і школа повинна це побачити, допомогти дитині це розвити. Також приємно відчувати, що дійсно відбувається педагогіка партнерства між
педагогічним колективом та батьками. Сучасні батьки дивляться на ті зміни, які зараз відбуваються, і вони зацікавлені, вони ініціюють свої ідеї, і ми це відчуваємо на спільних проєктах, на участі в грантових програмах. Наповнюваність дітей у класах, 30 учнів, ну, я, на мій погляд, це велика кількість. Тому що будинки, шкільні будинки, які були побудовані ще за радянських часів, їх площа не зовсім відповідає тим вимогам нової української школи при створенні тих самих навчальних та осередків. Взагалі існує велика потреба кадрового складу педагогів, тому що вчителі, які мають дійсно, було психологічно, можливо, спочатку дуже важко перенастроїти себе. Вчитель, який 30 років працював за традиційною системою, повинен був себе якось перенастроювати, але для цього у нас і йдуть оці навчання і тренінги. Вчителі через себе все це пройшли, вони самі проводили друг з другом тренінги з цими ж цеглинками, вони знають, як і для чого, і що їм використовувати. Тобто психологічно спочатку було, ну, можливо, трішки так турботливо це все, але, ну, ми... Вже у мене достатній склад вчителів, які навіть якщо зараз, ну, за різними життєвими умовами, якщо хтось піде, у мене є ким замінити. Пані Катерино, пані директорка у коментарі згадувала про високу активність батьків щодо стану справ у школі. Чи дійсно батьки за оці 2 роки після початку реформи стали більш активними у житті школи, якщо ми беремо от про Запоріжжя саме? Ну, педагогіка партнерства передбачає залучення батьків, комунікацію батьків, вчителя та адміністрації школи заради того, щоб виховати щасливу дитину. Згідно нашого моніторингу, не всі школи, ну, можна навіть там до 10-15 шкіл, в яких дійсно педагогіка партнерства. Всі інші ще не зрозуміли, що це таке, і вони батьків залучають тільки для того, щоб вони здавали гроші на ремонти та матеріально-технічне забезпечення школи. А хіба це дозволено наразі? Ні, наразі це заборонено 406-м наказом Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, однак за цим наказом ще жодного директора не притягнули до відповідальності. Але прецеденти були? Прецеденти були, скарги були, і вони постійні, однак нікого не притягують до відповідальності. От тому це відбувається. Якщо проаналізувати бюджетні запити, то директори не закладають потреби закладів в них, а потім звертаються до батьків, звісно, неофіційно, через вчителів, і просять здавати гроші у так звані фонди класу, фонди школи на матеріальне забезпечення. І від цього виникає дуже велика суспільна напруга серед батьків, і від цього і реформа сприймається ними не так, як це повинно бути. Коли вони чують педагогіка партнерства або партнерські відносини, вони одразу сприймають це як гроші. А це набридло, бо вони бачать децентралізацію, бачать, що гроші залишаються у місцевої влади, тобто повинні бути якісь очевидні результати, вони повинні заходити в школу і бачити набагато більше, ніж було раніше, а наразі вони бачать те саме, що і було. Ну, максимум один клас, а далі ви своїми силами, власними, беріть і щось робіть. Можна я додам? Так, пані. Я хочу сказати декілька слів на захист директорів наших шкіл. Наразі вони ще не мають повної автономії, в тому числі і вони не є розпорядниками коштів. Як бабуся першокласника, ну, розпорядниками коштів є місцеві органи влади, я думаю. Територіальні відділи. На прикладі Запоріжжя, це департамент направляє кошти у територіальні відділи по районах. Так. Як бабуся першокласника, який теж пішов, я закликаю всіх батьків допомагати школі, чим тільки вони можуть, і своєю безпосередньою участю, якщо треба матеріально, поки буде повна автономія у закладів, вони дійсно, з них можна буде питати за кошти, які держава їм надала, як вони їх використали. А поки що давайте всі разом допомагати. Можна мені репліку, я з вами не згодна, оскільки ми проводили моніторинг, ми дивимося постійно ці потреби, які батьки купують, і це
ті кошти, які вони збирають, вони мінімальні. Це коригується коригуванням бюджету територіального відділу освіти. Батьки не можуть зібрати гроші на капітальний ремонт школи. Звичайно. Тому вони купують хостовари, парти, підручники, а коли подивишся на всі ті кошти, які виділені, то це все за державний кошт. Наразі у нас коштом місцевого бюджету придбані журнали для оцінок на всі школи Запоріжжя, однак директори продовжують збирати кошти з батьків на журнали. Хоча це йде повна інформаційна відкритість, і на сайті мерії є інформація про те, що ці журнали закуплені за бюджетні кошти і обліку, і оцінок. Вся ця база, яка потрібна всім школам міста Запоріжжя, є, однак гроші збираються. Це за даними моніторингу вашої організації? І нашої організації також. Ми проводимо постійний моніторинг, ми питаємо у батьків, і батьки навіть сьогодні, от ми надали інформацію 31 серпня, навіть сьогодні йде збір коштів по місту Запоріжжю. Яка це допомога? З моєї точки зору, це звичайне шахрайство. У нас є можливість не коригувати, але хоча б відслідковувати, куди йдуть ці кошти. Я думаю, що кожен директор, напевне, може про це сказати, куди вони витрачені, або вчитель. Пані директор зазначила, що деяким досвідченим вчителям досить важко перелаштовуватися. Враховуючи те, що 2 роки вже проходить реформа, як це позначається на навчальному процесі? Чи перелаштувалися, чи ще є труднощі якісь в цьому плані за 2 роки? Теж дослідження психологи проводили, і ми теж. Приблизно третина та, яка ще не перелаштувалася. Хоч ми навчили вже 95% вчителів, але є певний відсоток, яким важко. А звідкиляється інформація про третину? Про третину. 32% – це дослідження, яке проводила наша кафедра менеджменту освіти та психології. Вони озвучували ці дані на колегії останні. От 32% вчителів, які ще не до кінця прийняли нову українську школу. Але що з цими вчителями робити? Ні, це ж позначається на процесі, чи ні? Ну, поки що не позначається. Вони ще за інерцією йдуть, навчання вони пройшли. Але є такі, які не йдуть в школу, а все-таки, якщо не можуть на той килим сісти, вони на нього лягають. Скажімо так, ну, середовище, і те, що раніше в нас не було, і деяким педагогам навіть, це важко, чогось цього килима боялися всі найбільше. А тепер, ну, нормально, нічого. Хто не зможе прийняти нову школу, той піде зі школи. Залишаться ті, які її прийняли. Просто об'єктивні ці обставини, вони не зможуть перетнути оцю межу, коли або ти приймаєш нову школу, або ти йдеш зі школи. Їх все менше стає. Також ми маємо коментар від директора Запорізької гімназії номер 31 стосовно недоліків та переваг нової української школи. Пропоную послухати. Оці умови, в які ми мали перевести дітей в нової української школи, вони мають зробити дитину більш вільною, яка може навчитися критично мислити, яка може спілкуватися в парі, яка може спілкуватися в групі. Саме головне, раніше ми давали знання, просто в голівоньку вкладали дитині багато-багато, великий-великий обсяг знань. А сьогодні ці знання вони отримують в процесі гри. Вчитель нової української школи, сьогодні це лише перший, другий клас, дуже багато часу витрачає на підготовку всіляких дидактичних матеріалів. На превеликий жаль, сьогодні ще централізовано, ми не отримуємо ці матеріали. Пані Олено, пані директорка сказала, що бракує централізованих дидактичних матеріалів. А це, я так розумію, підручники, посібники навчальні, методичні рекомендації. Що зробити з цією ситуацією? 2 роки вже пройшло. Ви знаєте, не можна сказати, що їх бракує. Наразі область повністю 100% забезпечена підручниками для перших класів і для других класів нової української школи. Вони всі є вже в області. Стосовно дидактичних матеріалів, ми на оцих тренінгах для вчителів ми показуємо той перелік. До речі, для інституту нам закупили майже на 500 000 таких посібників, і ми даємо їх в руки вчителям і намагаємося
навчити, не намагаємося, а вчимо їх працювати з цими посібниками. Тому вони є, треба знати, де замовляти. Ми пропонуємо допомогу в цьому, якщо є необхідність, Понятно. Хай звертаються до інституту. А коротенько, у підсумку так. Чи будуть якісь зміни стосовно нової української школи у навчальному році 2019-2020 та які саме? Коротко тезово. Я думаю, змін особливих не буде. Ми запершуємо перший цикл адаптаційно-ігровий. Головне провести дослідну роботу стосовно результатів, зробити висновки і рухатись далі. А що далі? А далі третій клас, а пілотні школи нам скажуть, чи треба оцінки виставляти вже в третьому класі, чи ні. Вони пілотують матеріали. Тому ми будемо до основного циклу переходити. Основний цикл – це третій, четвертий клас, там, де вже більше буде навчальної діяльності, ніж ігрової. Тому нового в цьому році нам головне завершити і самим собі довести, що нова школа – це дійсно дуже гарно. І повороття до старої школи не буде і не повинно бути. Дякую, пані Олена, дякую, пані Катерина, що завітала сьогодні на наш ефір. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про дворіччя запровадження реформи нової української школи у школах Запорізького регіону. Дякуємо, що залишалися суспільним. На все добре, до побачення.